президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідав Бахмут Донецької області, зустрівся з військовими та нагородив українських захисників. Виходячи з того, що це найгарячіша точка на мапі України і, напевно, і світу, чи виправдана така поїздка, як ви вважаєте? Безумовно, в такій поїздці є ризики, як вони були і в тих поїздках президента Зеленського на фронт або в прифронтову зону, а він вже бував там неодноразово. Я нагадаю, він був і в Харківській області, і навесні в районі Миколаєва, коли там йшли бої, і в деяких інших містах, де також відбувалися бої з російськими загарбниками. Тому ризики були, безумовно, ризик є. Але мені здається, що, по-перше, президент робить не просто такий, знаєте, класичний піар, як там дехто може казати. Велика є потреба в цьому і для самого президента. Він відчуває, що він таким чином може допомогти нашим воїнам. Не тільки символічно, це перш за все емоційна, психологічна демонстрація єдності керівництва країни з воїнами на передовій. І от тут ця єдність, оце емоційне поєднання, воно дуже важливе для президента. Вони взаємно підпитуються таким, підживлюються оцією енергетикою спротиву. Наш президент і наші воїни. Так що тут є от взаємна потреба, мені здається. Ну і безумовно, я думаю, що цей день він символічний. 300 днів війни. І те, що президент обрав Бахмут, я думаю, це було відчуття, що зараз нашим бійцям там потрібна психологічна підтримка. Саме психологічна. І коли бійці бачать, що президент не боїться приїхати на передову, то вони розуміють, що да, країна з ними, їх підтримує вся країна, і тому що президент представляє всю країну, і що це додатковий стимул боротися за кожен клаптик нашої землі. Так що, незважаючи на високі ризики, вони дійсно існують, тому заходи безпеки, тому такі візити не анонсуються, про них не попереджаються, повідомляють лише після завершення. Так що тут є велика потреба, от я вважаю, і політична, і психологічна потреба, а також і зовнішній контекст. Кожен такий візит визиває просто істерику в Росії, тому що вони, навіть ті, хто підтримує Путіна, хто підтримує цю ганебну війну, вони розуміють контраст між нашим президентом, який, як наші воїни, як народ, демонструє хоробрість, стійкість, і їх бункерний президент. Або їх, як самі росіяни кажуть, картонний маршал, який повідомляє, що він відвідує бойові позиції, а відвідує за 70 кілометрів від фронту. От контраст очевидний, тому що у одних, у нашого президента, у наших воїнів, у всієї країни є за що боротися, що відстоювати. А є інша сторона, для якої це загарбницька війна і звідси відповідна мотивація.